Дніпряни проти харківської живодерні. 9 червня волонтери та небайдужі люди пікетували обласну державну адміністрацію із вимогою заборонити селищним радам укладати договори із харківським КП «Центр поводження із тваринами». Справа у тому, що представники цього підприємства за ініціативою Слобожанської селищної ради нещодавно вивезли до Харкова 10 дворових собак. Там у притулку тварин присипляють, якщо волонтери за певний строк їх не прилаштують. Дніпровські комунальники повернули собак додому. Наразі вони у притулку зооконтроля. Проте активісти впевнені, на цьому харківські вбивці не зупиняться. До голови обласної державної адміністрації зоозахисники звернулися з вимогою заборонити селищним і районним радам укладати договори з сумнівним харківським підприємством. Волонтерка організації «Вірність» Анастасія Кулакова впевнена, у притулку підприємства тварин просто вбивають. Це комунальне підприємство, ежегодно вивозить на ветсанутильзавод, який знаходиться в Харківській області, від 63 до 66 тонн трупов собак и кошек. Согласно договору, это КП действовало с отловом безвозвратным. Просто забрать собаку, вывести с территории Днепропетровской области в Харьковскую область, чтобы пожизненно содержать. Ну, я думаю, в Харькове хватает своих собак, чтобы они оказывали подобную благотворительность на территории нашей области. Мешканка селища Слобожанське Олена розповідає, у відлові собак не було ніякого сенсу, адже вони не агресивні, а деякі з них уже стерилізовані. Місцеві тварин знають і годують. До селищної ради активісти передали вимогу розірвати договір з харківськими живодерами, які пообіцяли приїхати знову. Коли забирали собак, директор цього харківського приюту сказав, говорить, а ви не радуйтесь, у нас договір, ми приїдемо, якщо не будуть во дворі, ми опять їх заберемо і вряд ли ви назад їх получите. І як вона сказала, а буде домашня собака, заберемо і домашню. Реакції від влади зоозахисники все ж таки дочекалися. Офіційну відповідь пообіцяли дати в понеділок. В принципі, це взагалі в компетенції тільки органу самоуправління, це чисте його повномочі. Але якщо орган самоуправління сам не може вже как бы, прийняти рішення, то ми повинні його проконтролювати і заставити це зробити. Від відповідальності ніхто не уйде, це вже точно тепер. Георгій Марков, Андрій Райський, новини 9 каналу.